Сьогодні хочу вам розказати про плиту індукційну GoodFood модель IC30. Але перед цим спочатку декілька слів про загальний принцип роботи індукційної плити. Робота індукційної плити заснована на принципі електромагнітної індукції. Під склокерамічною поверхнею знаходиться мідна катушка. Електричний струм, проходячи через катушку, перетворюється у перемінне електромагнітне поле, іншими словами, індукційний струм. Посуд з феромагнітними властивостями, що знаходиться на варочній поверхні, являє собою провідник із замкнутим контуром. Під впливом вихрового індукційного струму електрони дна посуду приходять в рух, що призводить до виділення теплової енергії, тобто до розігріву. Таким чином нагрівається не сама конфорка, а безпосередньо сам посуд і продукти, які знаходяться в ньому. З практичної точки зору це означає високу швидкість закипання рідини або нагрівання кастрюлі, високий коефіцієнт корисної дії нагріву до 85-90%. Для порівняння, коефіцієнт корисної дії нагріву на газовій конфорці становить всього 60%, а на склокерамічній 50%. Конфорка під час нагрівання і після нагрівання залишається холодною, можливо, лише наявність залишкового тепла від самого дна посуду, а відповідно гарантується швидке якісне приготування будь-якої страви і абсолютна безпека у користуванні. З обов'язкових умов використання індукційної плити – це застосування посуду з феромагнітними властивостями. На практиці – все виявляється не так складно. Найчастіше немає необхідності купувати дорогі кастрюлі та сковорідки нового покоління. Досить за допомогою магніту перевірити ваш звичайний посуд. Якщо магніт пристає до дна, значить сміливо можете використовувати даний посуд і для індукційної конфорки. А тепер безпосередньо перейдемо до індукційної одноконфорочної плити GoodFood IC30. Прилад призначений для професійного застосування і встановлюється на підприємствах громадського харчування, в барах, піцеріях, ресторанах тощо. Плита проста в експлуатації та не вимагає спеціального навчання. При виготовленні обладнання використані матеріали і технології, що гарантують максимальний рівень гігієни, стійкість до іржі, значну економію енергії і безпеку в експлуатації. Корпус виконаний із нержавіючої сталі стандарту AISI 304. Плита призначена для індукційних кастрюль і сковорідок діаметром від 120 до 260 мм. Поверхня виготовлена з високоякісного жаростійкого скла чорного кольору. Має цифровий дисплей та електромеханічну панель управління. Пристрій обладнаний електронним захистом від перегріву та багаторівневим регулюванням температури. От, від 60 до 240 градусів. Ось для прикладу. Вибираємо режим температури. Мінімум 60 градусів. Максимум може бути 240 градусів. Має 10 рівнів потужності, які також досить таки легко регулювати за допомогою кнопки вибору. Тобто від 600 Вт і аж до 3000 Вт. Електронний таймер на виключення. Також досить таки легко вибирається. Достатньо нажати з кнопочкою таймер та вибрати час, кількість хвилин, через які потрібно буде, щоб вимкнувся сам пристрій. Має також примусове охолодження за допомогою вбудованого знизу вентилятора. Потужність виробу складає 3 кВт, під'єднується до напруги 220 В. Має габаритні розміри 33 см в довжину, 41 см в ширину та всього 10 см в висоту. Вага 4,5 кг, що забезпечує легке транспортування приладу з місця на місце. Гарантія на виріб складає 12 місяців.